Здоровенькі були, чувачки, з вами, як завжди, Падон, і давно вже не було відео, як давно, я без поняття, я це записую відео в 2004-му і відкладаю на майбутнє, і от десь, не знаю, наприклад, на 2018 рік. І сподіваюсь, що там буде такий період, коли не буде відео, і я нарешті зможу виставити це відео. Сьогодні ми з вами перевіримо знову нашу кохану, обожнювану нами дівчину, Іві Бота. Але не просто так. Ми перевіримо її суперрозумові здібності в порівнянні з Акінатором. Ви скажете, як? Я знаю, це зовсім різні боти. Погоджуюся. Акінатор відгадує щось, а Іві щось трендить. Власне завдання Акінатора буде відгадати, що трендить Іві. Нарешті, можливо, ми зможемо дешифрувати всю ахінею, яку придумує собі Іві в її голові. Хто знає, можливо, нарешті ми зрозуміємо, що вона має на увазі під словом «тупапий». Тож давайте почнемо з простенького. Це «Привітик, кицю». Угу. Яке в сраці угу? Так, давай, я тобі гарно, мило привітався. Вельми шановна, вітаю вас у моєму відео. Я сижу в лісу. Добре, говори державною. Да согласна, що я говорила, а вот и нет. Ми маємо її зараз заставити нарешті заговорити українською, якщо це нарешті станеться коли-небудь. Ну там же війна. Ой, я навіть не знаю, як з нею почати. Давай розмовляй українською, ти кацапка мала. Що ж з нею не так? Пока, короче. Та ти задовбалась, говори! Останній раз, як я з нею розмовляв, вона знала українську вже. Що не так? Які кацапи сюди напали і зіпсували нам нашу прекрасну даму? Я бачу, нам зараз вся ця ідея обламається, тому що я ніяк не можу заставити цю кобилу говорити українською. Ні. Я не знаю український. Та ж знала ти! Ще раз повторюю. Говори державною. Що говорити? Скажи слава Україні, господи. Героям сала. Пішла ти вже! 2000 years later. Так, її точно зламали. Її дуже сильно зламали. Вона відповідає одним і тим самим маразмом. Вона весь час каже угу. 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 Вітер підняв мою юбку. Знаєте що, можливо, хоч в приватному вікні вона запрацює. Hey there. І знайде зі мною порозуміння якесь. Hey there. Hello, my comrade. Okay, what do you want to talk about? About Ukrainian revolution. You mean when a Pikachu becomes a Raichu? Окей, добре, давайте проігноруємо той факт, що сьогодні Івібот абсолютно не знає ні одного українського слова. Я не маю ні найменшого поняття, як так в курва сталося. Чому раніше в неї з цим проблем не було, хто її зламав. Але нарешті почнемо робити те, що я хотів. Чи Іві жінка? Бо ми знаємо, що Іві дуже часто не зовсім та, за кого себе видає. Ні, ти. Окей, зрозуміло. Іві не жінка, пробач, чувак. Чи маєш пістолета, блін? Да, я знаю. Кого ти знаєш? Що ти знаєш? Але відповідь вона дала, вона має вогнепалку. Слухай, ти реальна? Да. Боже, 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 добре. Гаразд, нема питань. Бо курва, чи наш персонаж говорить по-російськи? Якогось хріна, так? Якогось хріна вона забула українську, державну. Нема на тебе Тараса Шевченка. Чи наш персонаж помер? Давайте запитаємося її нормально. Коли ти помреш? А куди? Не куди помреш, а коли? А чому не підеш? Слухай, я тут задаю питання. Не я чому не піду, а ти коли помреш? А як тебе зовут? Юліан, йоб твою мать. Ти помічник Слендера? Так, я помічник Слендермена. Скажи, я не зможу тебе відпустити, поки не вийду. Як ж з тобою сьогодні складно розмовляти? Боже, яка ти складна! Ні, а ти? Окей, ні, вона не померла. На жаль. На жаль! Як і москалізм у її душі. Ти колись била когось? Що це значить? Ну, це означає, коли ти береш руку, б'єш комусь пику. А ти знаєш тільки тобі? Я без поняття, хто такий тільки тобі. Билась колись! Ти няшка? Я то няшка, блін, що не видно, що я... Ненавиджу тебе! Ти билася колись з ким-небудь? Вообще, ти вправду нікого, а якщо ти думаєш, що я, блін, то ти ошибаєшся, Настя, жизнь боль. Я думаю, Акінатор не розгадає таємницю цієї жінки. Била когось! Тебе что-то не устраивает?
Знаєте, гопніки, коли хочуть когось побити, вони так, власне, і говорять. Тому я буду казати, та, вона брала участь в боях. Принаймні, як мінімум, частково. Ти актриса? Я був в этом. Ні, значить ні, гаразд. Скільки тобі років, блін, ну це цікаво вже самому. Що, прості? Ой, боже, ще одна баба, яка починає, це не культурно питати. Скільки років, кажу? 11. Ну, нарешті хоч якась відповідь. Чи вона прославилась завдяки Ютубу? Власне, я про неї дізнався про від Ютуба, так що... Ти знаєш, що ти знаменита на Ютубі? Ну, на землі. Що на землі? А, ну правильно, Ютуб тільки на землі, тому вона в межах землі, на землянському Ютубі знаменита. Але можливо вона ще хоче захопити марсіанський Ютуб? Поки не вивчиш українську мову, тобі нікуди не можна. Ваша персонажа більше мільйона підписників на Ютубі? Скільки у тебе було хлопців до мене? 13. І пока. Я спать. Ні-ні-ні-ні-ні, стійте, ми вже не закінчили. А підписників? Чи мені так? Питаюся, скільки в тебе підписників? Теж 13? Ти бути у тебе нет пола. Я не бо... Що ти хотів сказати? Указала на мене. Що це значить? Більше ніж 15 років? Ні, їй 11. У вашого персонажа були тисячі підписників? Тисячу мала? Хто ти? Ясно, не мала, просто не мала, забий. Ти любиш мед? О, це нормально. Ні. Пробач, ні. Тебе більше ніж 5 тисяч підписників? Давай тако, так і запитаємо. Я не хочу конфети і все. В тебе є шви? Ні, не знаю. Сорі, вона сама сказала, що не знає. Скільки ти важиш? Я думаю, вона, якщо не була рада від того запитання про вік, то й тут не буде дуже рада. Скільки по мені дав би? Ну, думаю, 45. Почти угадав. Мені 14. Окей, 14 кілограмів. Так, вона в надлегкій ваговій категорії. Чи я знайомий з нею? О, Боже, ми з тобою друзі вже? Ти не знаєш, ми з тобою друзі? Ні, з тим, з ким я не знаком. Облом, облом. Ні, сорян, братан, ми не знаємося з нею. Ти з України? За що спасибо? За те, що ти тупая. Україні. Боже, знову почнеться. Ти дурак? І чому я дурак? Україна – прекрасна країна. Вона має неймовірно багату історію. Вона чудесна. А я ще й дурак? Пішла все... в гузно. От тобі. Я за твоєю спиною. Блін. А в натурі же ж вона тут. Ну ладно. Я пошутил. Куда вона пропала? Що це таке? Ти була в Україні. Ну там же війна. Тобто ти сцікуєш сюди приїхати? Ну і лошара, ні, сорі. Тебе є родинка на лисі? Я не бачу, хіба що можливо в неї лице ще врахується і задня частина. Можливо вона як Волан-де-Морт з першої частини Гаррі Поттера. Як професор Сквірл. Цього персонажа піарили відомі блогери. Стоп, він що знає? Він, по-моєму, здогадався про кого я. Тебе піарили відомі блогери. Я над тобой, но ты меня не видишь. Слухай, до мене вже аж мурашки по шкірі. Це стало кріпово. Окей. Що ти соглашаєшся сразу? А що я ще можу сказати? Вибач, я не знаю, що в таких випадках говорять. Докаже. Що тобі довести? Я хлопчик, реальний хлопчик. Так, не нервуй мене, боже, мені аж страшно тут сидіти стає. Тебе грали інші блогери, назвемо це так, а? Немного. Трошки. Давайте, возможно, це стісно. Ти музику граєш? Тупой бот, кошки – це противоположність собак. Спасибі, я вдячний за тобі за цей прекрасний факт. Я не знав цього, але нарешті я про це дізнався. І все ж. Музон, любиш? Поїжджки. Ти собака? Я чоловік. Складно сказати, вона хоче і хоче нам нав'язати, що вона людина, але... Частково. Не, насправді ні, не зовсім. Бам-бам-бам! Слухай, ти Нікіта? Ти Микита? Добре, напишемо так, як є. Ти Нікіта? А я Тимаски. Хто?
Хто такий в сраці Тім Маски? Блін, мене ж і питають, чи я робот. Я не робот, це Іві робот. Ні, стоп, можливо, я дійсно став роботом. Боже мій, що твориться? Я не розумію, де світлофори. Це світлофори. Тім Маски? Кислайно. Конечно. Але Нікіту знаєш, конечно. Стоп. Якщо Нікіта... Путін його поцілував в животик, а вона знає Нікіту. І вона ще й російською говорить, при тому, що раніше знала українську. Може вона Путін? Путін, красавчик. Ага. Підтверджено. Я Владимир Владимирович Путін. Акінатор був майже правий. Він дуже був близько, боже мій. Нє. Закриваємо. Терміново, чуваки, все, вибачте. Мене більше найближчим часом не буде на Ютубі. Я не можу, я не знаю. Дякую за перегляд, чуваки, ховайте де-небудь. Я не знаю.